Здоровком. Нормально. Що? На рибалку? Можна. Угу. Шашлик? Угу. Да. Чого? Конечно, ти що, давай, конечно. Не, ну сейчас. А во сколько? І купив? Добре, добре, добре. Так, ніяких рибалок. Сиди дома, в тебе дитина больна, жінка надо, так що все. Ніяких рибалок. Да. Угу. Прошла рибалка. Давай іншим разом. Давай. Ну капець. Блять, хоч голова завтра боліть не буде.